На фронті втрати. Упродовж календарних вихідних, аби країна їх пережила тихо, власні життя поклали четверо наших військових. На приморській ділянці фронту в суботу, 11 вересня, коли кремлівці вдарили з артилерії, загинув Денис Герман. Боєць родом із Запоріжжя, йому мало виповнитися 32 роки. Того ж дня під час ворожого мінометного обстрілу поблизу Причепилівки на Луганщині смертельних поранень зазнав 36-річний піхотинець Олексій Куленко. Із протитанкового ракетного комплексу напередодні вже московицькі вбивці поцілили в українську вантажівку. Поранення несумісні з життям дістав морський піхотинець Артур Голуб. Йому було 27 лише. І четвертий загиблий піхотинець Валентин Чіпурний потрапив під ворожий мінометний обстріл надвечір неділі на позиціях в районі Кримського. Контракт бійця закінчився саме напередодні обстрілу і на ділянку, куди вдарили московити. Валентин заїхав лише, щоб забрати речі і попрощатися з побратимами. І троє українських захисників зазнали осколкових поранень упродовж минулої доби. Усі вони нині в шпиталі під наглядом лікарів. Медики запевняють, що життя поранених воїнів поза загрозою. А вже сьогодні, на самому початку понеділка, ворог ударив із гранатометів у бік Зайцево, згодом по Золотому 4, а околиці Верхньотурецького та Нью-Йорка укотре потрапили під чужинський артилерійсько-мінометний вогонь. В твердій донбаській землі вирва глибиною більше 30 сантиметрів. Росія – ворог. Росія вбиває. Найбільший цинізм полягає в тому, що водночас з відкриттям вогню вони через міжнародні інституції запрашували режим тиші, нібито ми їх обстрілюємо. Запрашували режим тиші, просили припинити вогонь, в той же самий час надсилаючи нам ось такі смертельні подарунки.